Співпраця третьої та четвертої гілки влади, а саме суддів та ЗМІ – мета загальнонаціонального форуму, який вдруге проходить у Києві. За допомогою онлайн-трансляції стати учасником заходу мали нагоду не тільки в столиці, але й в усіх областях України. Закарпаття не стало винятком. Тож в Ужгороді до дискусії долучилися судді-спікери, прес-секретарі та працівники апаратів судів з усієї області. Зараз йде така трансформація і зміна запросів суспільства щодо отримання інформації. Під час форуму керівники судових установ країни разом із міжнародними експертами та представниками інформаційних агентств намагалися проаналізувати результати співпраці в контексті судової реформи. Також в ході дискусії присутні шукали інструментарій щодо наповнення інформаційної платформи якісним контентом. Це новітні, кажуть, потреби. Наразі утверджується слово про те, що суди, взагалі судова діяльність базується на принципах гласності та відкритості, доступності. І в цьому вивчають, вказуємо, передовий досвід, який мають. Ну, це крок за кроком утверджуємо це. Серед важливих нововведень щодо відкритості суддів форум виділив сервіс онлайн-трансляції судових засідань. Нововведення є досить зручним, адже не виходячи з дому, кожен громадянин, маючи доступ до всесвітньої мережі, може стати учасником судового засідання за допомогою онлайн-трансляції. Більше того, кваліфіковані правозахисники допоможуть розібратися із юридичною термінологією, коментуючи хід судового процесу. Транслюються не всі судові засідання, а тільки ті, котрі мають суспільний інтерес і суспільний резонанс. В такому випадку, власне, особа або учасник справи, в тому числі і журналіст, може звернутися до суду з метою проведення відповідною заявою щодо проведення власне судового засідання в онлайн-режимі. Також ще існує функція не тільки транслювати судове засідання в онлайн-режимі, а коментувати дане засідання. Форум проходив не тільки у форматі виступів спікерів. Більшість часу учасники мали змогу проводити дискусії, вносити свої пропозиції та міркування. Долучаючи до цього процесу, також присутні через відеозв'язок регіони.